Вітаю! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». В народному календарі 29 липня – Фіногенів день. Наші предки вважали, що у цю пору літо вже перейшло спекотний вік, жаркі дні минають, ночі стають все холоднішими, а птахи затихають. То чи справдиться народний прогноз чи ні, дізнаємось далі. 29 липня по області очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. День місцями короткочасні дощі, грози, подекуди град. Температура повітря вночі 15-20 градусів, в день 26-31 градус тепла. По місту очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. День короткочасний дощ, гроза, подекуди град. Температура повітря вночі 16-18 градусів, в день 27-29 градусів тепла. 29 липня 1836 року відбулось урочисте відкриття Тріумфальної арки. Вона знаходиться на площі Шарля де Голля, що у столиці Франції, місті Парижі. Тріумфальна арка є одним із найвідоміших монументів міста, її висота сягає 49,5 метрів. Будівництво пам'ятки розпочалося ще в 1806 році по розпорядженню Наполеона. На її стінах вигравіровані назви 128 битв, а також імена 658 французьких воєначальників. На цьому у мене вся інформація. Я прощаюсь з вами та бажаю сонячного настрою. Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей на ТВ4. Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».